Нових здивувань чекатимуть судді від Максима. Ми будемо раді тебе бачити в прямих ефірах. Я постараюсь удивить вас еще сильнее. Именно этого мы и ждем от тебя. Дитячий ансамбль «Віола» заграє нових пісень вже у якості півфіналістів. Вы в прямых эфирах. Чем платим? Чем платим? На очах миллионной аудитории танцюватиме и не посадючий воды. Ты проходишь дальше. Ой, спасибо большое. Прошу. Ты прошел? Ура! И любитель незвичних звуків Анатолій матиме за честь грати на своєму унікальному хангу. Вам дуже раді, Анатолій. І в фіналі. Ну все, вау, просто вау. Що буде тепер? Буде магія. Ще круче, ніж на цей раз. Крута-крута? Крута-крута. Ну дивись обіця. Вітаю тебе. До зустрічі. Дякую, до зустрічі. Цей день доленосного вибору на головному шоу України увійде в історію як день шалених емоцій. Далі ви будете готуватися до півфіналу. Спасибо большое. Сказали да. Да ты что? Да. И ты опять будешь вот этого вот посмотреть? Да. Еще увидите меня.